Якщо ви, наприклад, полюбляєте просто фотографувати на смартфон, то це не значить, що ви не фотограф, як вам можуть про це казати. Просто найголовніше бажання, а далі робіть так, як підказує вам внутрішній світ. Далі, до речі, важливий сюжет про це. Увага! Отлично, чуть-чуть більше мені лиця. Хорошо. Чудесно, хорошо. Фотограф – це людина, яка творить дива. Адже не дарма кажуть, світлина залежить від того, що бачить фотограф у камері. Юлія почала займатися фотомистецтвом давно і продовжує навчатися до сьогодні. Починалось все з курсів. Це були офлайн-курси в 2013 році, по-моєму, ще. І з того моменту по чуть-чуть я совміщала довгий час основну свою роботу і увлечення фотографії. В прошлом я офіцер Служби безопасности Украины. То есть я была военным человеком, мне не хватало творчества на службе. Нині фотографія для Юлії – це і творчість, і свобода думки, творчого бачення, комунікація. Фотограф – це одна з тих професій, що не вимагає спеціальної освіти, але в ній є свої складнощі. Основні вимоги – наявність фототехніки, знання принципів роботи та здатність працювати у складних умовах. Я не снимаю репортажи, я не снимаю свадьбы. В основном я определилась со своей нишей за это время. Это женские съемки. И такое, что было, наверное, это съемки на крыше. Постоянно летом в Киеве мы снимаем там, на нескольких крышах. Фотографи – універсальні люди, які поєднують у собі режисера та психолога. Є кілька категорій у цій сфері – фотограф-репортажник, портретист, рекламний фотограф, фотохудожник, фуд-фотограф, фешн-фотограф. Різні направленості вимагають різну технічну базу. Відео, фотооб'єктиви потребують окремого вивчення та уваги. Перед тим, як обирати техніку, треба визначити рівень фотографа, вважає Олександр. Якщо ми хочемо прокласифікувати об'єктиви, фотооб'єктиви, в залежності від поставленої задачі, то я би виділив наступні пункти. По-перше, це фокусні відстані. Фокусні відстані маємо на широкий кут, маємо широкий кут, маємо нормальні, вони ж портретники, маємо довгофокусні і наддовгофокусні об'єктиви. На те, в яких умовах ми знімаємо, впливає виключно сенсор нашої камери. Якщо нам потрібно проводити зйомку в умовах поганого його освітлення ввечері, вночі, то варто приділити увагу сенсорам, виробникам сенсорів із високою чутливістю. Для новачків рекомендується обирати фотокамеру та об'єктив із бюджетних варіантів. І краще купувати ті, які мають вбудований спалах і автоматичний режим фокусу. Якщо ми хочемо знімати, наприклад, якусь там пейзажну зйомку, там, де потрібно великий кут, то ми вибираємо об'єктив короткофокусний, ширококутний. Чим коротший фокус об'єктива, тим кут у нього ширше. До широких відносяться всі об'єктиви з фокусною відстанню до 35 мм. Першим об'єктивом, який створили, був саме довгокутний. Виробники зробили один рух і вуаля, отримуємо ширококутний об'єктив. Я теж вирішила спробувати стати фотографом. О, який гарний. Знаю, що зум-експозиція, кажуть, що є обов'язковою для новачків. Чи, як думаєте, це потрібно, не потрібно? На що воно впливає? Я взагалі вважаю, що для новачків важливо розуміння, навіщо воно тобі потрібне. Якщо бачиш кадр і він тобі подобається, то спробуй просто його зняти. З першого разу нічого не вийде. Якщо вийде з 10-го і буде бажання продовжувати, тоді вже можна прочитати, що таке зум-експозиція. Отже, поради новачкам фотографа. Освіта не обов'язкова, але вона важлива. Тому краще запишіться на курси та практикуйтеся паралельно. Також пам'ятайте, практика і пізнання нової інформації робить фотографа конкурентноспроможним. Наталія Чинталян, Кирил Шапарь, «Правда тут лайв». Дякуємо вам за те, що переглянули це відео. Ми стараємося робити так, щоб весь контент був для вас цікавим та унікальним. А мене звати Ангеліна Таран, і це ранкове шоу «Правда тут лайв». А мене звати Макс Сербін, і я вам рекомендую підписатися на YouTube-канал «Правда тут», поставити лайк, написати коментар і не забути переглянути весь актуальний матеріал.
We'll be right back.